16 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Дві автівки зіткнулися на Отамана Головатого поблизу перехрестя з вулицею Миколи Гефта. За словами очевидців, водій мінівена Hyundai на великій швидкості виконував маневр повороту, не впорався з керуванням і врізався в дерево. За інерцією автомобіль відкинуло на машину, що їхала по сусідній смузі. У Infiniti FX пом'ятий лівий бік, вся передня частина Hyundai розбита вщент. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції, аварія обійшлася без постраждалих. Обставини інциденту встановлюють. Повернули, як було. На 16-й станції Великого фонтану знову встановили палі у пісок. А за фактом демонтажу 22 травня компанія звернулася до поліції. Про це повідомила юристка фірми «Жилстройсервіс-1». За її словами, палі вбивають для майбутнього дерев'яного настилу. На ньому розмістять пункт харчування. У «Жилстройсервісі» обіцяють не закривати вільний доступ до пляжу, а після завершення пляжного сезону прибрати конструкцію. Здесь не будет стоять забор даже вокруг, да, пункта питания. Никто не будет перекрывать DC там доступ к пляжу. Поэтому те слухи, которые распространяются в соцсетях по поводу того, что предприятие приватизировало кусок пляжа, будет здесь осуществлять капитальную застройку и так далее, не являются, не соответствуют действительности. Такого нет. Никто не приватизировал, как можно приватизировать кусок пляжа. Крім того, як зазначили у компанії, кафе та настил встановлювали на цьому місці щороку. Зі свого боку, Руслан Плоху, який є власником «Жилстройсервісу-1», стверджує, що цей настил не має стосунку до будівництва ЖК «Аура Апарт». Мой отец, плохой Игорь Иванович, ни я никакого отношения к комплексу «Аура» не имеем. Что касается пляжа, то тут ситуация очень простая. Мой отец является совладельцем компании «Жилстройсервис-1», которая арендует пляж «Золотой берег» с 1 ноября 2006 года, то есть 14 лет. Нагадаю, 8 квітня палі на піску демонтували за участі міських чиновників. Вже 18 травня департамент комунальної власності легалізував настил на Золотому березі. Таке рішення обурило одеситів, тож 22 травня вони втретє прибрали палі з берега. Будівництва поблизу старих одеських будинків відтепер триматимуть на контролі. Про це повідомив віце-мер Дмитро Жеман. Відповідне розпорядження видали міським ЖЕКам. Це вирішили зробити, аби запобігти можливим обваленням, як на торговій. Видано розпорядження всім городським ЖКСам, щоб виповнили інвентаризацію всіх домов в центрі міста, ветхих домов, в первую очередь, где уже ведутся, либо возможны в перспективе работы по застройке. Нагадаю, обвалення на торговій сталося 18 травня. 4 квартири зруйнувало вщент. 44 людини залишилися без даху над головою. За однією з версій, до цього призвело будівництво поруч. Перший одеський скейт-парк, що на проспекті Небесної Сотні 6, перебуває в жахливому стані. Попри це, містяни продовжують ним користуватися і наражати себе на небезпеку. На майданчику повноцінно тренуватися неможливо, адже як покриття, так і інвентар вже давно занедбані. Місцеві мешканці змушені лагодити подіуми та спортивне знаряддя самостійно. На сполох б'є і місцевий слуга народу Артем Дмитрук. Депутат вимагає від міської влади реконструкції скейт-парку. Мы составили соответствующий запрос на мэра Труханова. Если у него нет желания сделать эту площадку, чтобы он передал ее в аренду общественной организации Алексея Леонова и Артема Дмитрука «Я одессит, мне не все равно», которая приведет ее в порядок, которая сделает здесь классный скейт-парк, классную зону для физического развития. Спалах коронавірусу в міській клінічній лікарні номер 10. Там COVID-19 вже інфіковані 25 співробітників. Загалом перевірили понад 500 медпрацівників. Лікарня наразі закрита. Виявлено 25 COVID-положительних сотрудників. Із них 8 проходять лікування в стаціонарних учреждениях, 12 знаходяться на самоізоляції, 4 виздоровіли, 1 погиб.
Выделена группа из 75 сотрудников, которые контактировали с COVID-положительными лицами. Запланировано продолжать их контрольное ПЦР-тестирование. Зазначу, госпіталізацію до 10-ї лікарні поки не відновили, але розробили план поетапного відкриття медзакладу. Ще 5 хворих на коронавірус виявили в Одеській області. 18 людей за останню добу одужали. Загалом в нашому регіоні з початку пандемії захворіло 832 людини, з них майже 200 – жителі Одеси. Лідером захворюваності залишається Подільськ. Там зафіксували 311 випадків COVID-19. В Україні ж ця цифра становить понад 21 тисячу. Зазначу, від сьогодні одесити вже офіційно зможуть користуватися вуличними спортивними майданчиками, а минулого тижня відновили роботу громадського транспорту, діяльність готелів та дозволили проводити релігійні та спортивні заходи. Дитячі садки в Одесі відкриють 1 червня. Малюків прийматимуть в малокомплектні групи не більш ніж по 10 осіб. Більшість часу діти проводитимуть на свіжому повітрі. Склад вихователів змінять, співробітники старші за 60 років поки працюватимуть віддалено. І вже плануємо з 1 червня 2020 року прийняття до закладів дошкільної освіти комунальної власності дітей, батьки яких офіційно підтвердять, що вони працюють під час карантину та не мають можливості залишити дитину вдома. У столиці від сьогодні запрацював метрополітен. До підземки тепер можна потрапити лише за наявності медичної маски. Також пасажирам радять використовувати одноразові рукавички та дотримуватися дистанції між людьми в 1.5 метра. Міська влада стверджує, кожен потяг метро дезінфікують перед новим рейсом. Посилено обробляються санзасобами, вестибюлі та платформи. Також пасажирів інформують про можливості безконтактної оплати за проїзд задля уникнення черг та скупчення людей. Контроль за дотриманням правил у метрополітені здійснює поліція. Так, мені здається, що все нормально для людей, удовольствие і для здоров'я все зроблено хорошо. Метро спасає, так? Да? Так, да, метро спасає, це 100%. Метрополітен, я дивлюсь на рекламу і так далі, не відповідає вимогам, вона формальна. Ви знаєте, я щаслива, що, во-первых, він відкрився, це раз. Во-вторых, нікого там нету, шикарна обстановка, чистота і уют. І спасибо большое за те, що відкрили в кінці концов метро. Зазначу, без обмежень для людей в Києві запрацював і наземний громадський транспорт, зокрема маршрутні таксі. Пасажири зобов'язані бути у захисних масках, а рухомий склад мають періодично дезінфікувати. З 23 травня столиця розпочала другий етап ослаблення обмежень. Відкрились магазини площею до 1000 квадратних метрів. Відновив роботу в звичайному режимі наземний громадський транспорт з дотриманням норм та регламентів. Він повинен перевозити пасажирів у межах кількості місць для сидіння. Нагадаю, рішення відновити рух громадського транспорту київська влада ухвалила через 10-бальні затори. Вони вирували в столиці від 12 травня з першого дня послаблення карантину. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині.